На Закарпатті прикордонник намагався з'їсти гроші. Зробити це він спробував під час затримання затримання, коли одержав 200 доларів хабара. Це була частина суми. Загалом же працівник пункту пропуску Лужанка мав отримати тисячу доларів. Натомість обіцяв контрабандистам, що партія тютюнових виробів без перешкод перетне кордон України з ЄС. Аби уникнути відповідальності, прикордонник запхав гроші в рот і спробував їх проковтнути, але це йому. Не вдалося нині у пункті пропуску ложанка. Працюють слідчі, зокрема з'ясовуючи, допомагав хабарнику хтось із його колег.